Тарас Стець уже 12 років працює водієм маршрутного автобуса. Каже, поломки на дорозі стаються нерідко. Не всі дороги в Тернополі хороші, та й і техніка не вічна. В разі виходу із ладу свого автобуса ремонтувати його доводиться власними силами або звертаючись до слюсарів. При цьому необхідні запчастини знайти непросто. Хто де? Хто на базарі? Хто в автобусному парку? Бігали, шукали по телефону, хто по знайомих? На автовокзалі, ну, де тільки могли. Не виїжджаємо, пропадає рейс, пропадає день, і власники, як ти казав, недовольні, ну і нам, тому що без роботи. Комунальне підприємство «Міська автотранс» обслуговує 11 маршрутів, якими курсують більше 70 автобусів. Усі вони не нові, визнає директор підприємства. Відкриття при «Міськ автотрансі» магазину гуртовні із усіма необхідними для маршрутних автобусів запчастинами дозволить ремонтувати швидше, якісніше і вигідніше, каже Мирослав Сновида. Окрім того, із 1 грудня тут планують відкрити сервісний центр для маршруток, в якому ремонтуватимуть поломки різної складності. Як і зварені роботи, так і заміна рисор, так і ремонт гідравлічної системи, точно так само і паливної системи. Можу привести простий приклад, що наші орендодавці в минулому році їздили в Вінницю, в Копичинці робити паливну апаратуру, і це вартувало їм набагато більше, і ніхто не давав ніякої гарантії. Передбачені знижки для іменно автобусів, які базуються на території Містрансу, різного роду технічні консультації, тому що ми будемо проводити тренінги для водіїв, для того, щоб максимально зробити маршрутки, повинні заходити на маршруті, перевозити людей, а не ремонтуватися. Ну і плюс зробити безпечне перевезення пасажирів. Краще близько. По-друге, працює магазин допізна, дивлюся до другої ночі, а деколи з'їжджаєш 10-12. Треба зремонтувати, нема запчастів. Тим більше з боку, прекрасно. Для мене це, думаю, добре. Не тільки для мене, для всіх водіїв.